Слава Україні, високошановне панство. Був у нас такий один поет, він казав, що найбільша ознака провінційності це переодягання в чуже. А нам не потрібне чуже, правда? Ми маємо все своє. І будемо говорити про свої слова, щоб не пускати до мови непотрібних чужинців. Чужинців. Так, у мене на колінах сидить моя Евонька, моя золота внуця. Чого Евонька потребує, крім матусі і татуся? Крім матусі і татуся, Евонька потребує виховательки в садочку, правда? Ти любиш виховательку в садочку? Як вона називається, твоя вихователька? Василина і пані Зені, пані Аня. Надзвичайно гарно, шановне панство. Ви почули два наших рідних і дорогих слова – наставники і вихователі. А натомість, що нам закидують оці нікчеми, що очолюють наші міністерства освіти? Вони викидують з нашої мови вихователів і наставників і закидують у нашу мову. Людоньки, зіщультеся, бо буде страшно. Страшно буде. Вони закидують у нашу мову коучів. Ви уявляєте? А візьми собі рученьку, тримай. Отже, коуч – це наше сьогоднішнє слово. Працюють коучі. Кажуть в так званій новій українській школі. Це не нова українська школа. Це знищення української національної школи. То що ж таке коуч? В англійській мові це омонімна. Черепай. Омонімна і багатозначна одиниця. Так, і означає це слово учитель. І означає це слово тренер. Інструктор. А нашою мовою коуч найкраще. Це наставник. Тому я бажаю вам всім не тільки добрих наставників, але й добрих учнів. Пам'ятаємо, що ніколи чуже не заступить свого. Ніколи чужа дитинка не буде мені така мила серцю, як моя. І ваша для вас буде найкраща. Так само зі словами. Підписуйтеся на наш канал. Ширте нашу інформацію. Ширте нашу інформацію. Так, гарні слова. Гарні слова. Для гарних людей. Для людей. Чомки-бомки. Чомки-бомки. Па-па. Па-па. Слава Україні. Слава Україні. Героям слава. І слава не слава. Па-па. Па-па.